вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». Сьогодні традиційно говоримо про нещасні випадки, ДТП, пожежі та замахи на вбивство. Наприкінці випуску ви побачите відпрацювання поліцейськими трукаму. Якщо не знаєте, що означає це слово, це додаткова мотивація додивитись програму до кінця. А ми починаємо. У Дніпрі замінували торговельні центри. Таке повідомлення надійшло на електронну пошту Національної поліції. У листі було вказано про те, що в найпопулярніших торговельних центрах Дніпра закладено 5 сумок з вибухівкою. Поліція перевірила ТРЦ та прилеглі території. Інформація про замінування не підтвердилась, жодних вибухових пристроїв не виявлено. Правоохоронці встановлюють особу мінера. Поліція Дніпра затримала раніше судимого чоловіка за підозрою у пограбуванні. За даними Нацполіції, грабіжник слідкував за подружжям дорогою до їхнього під'їзду. Відштовхнув жінку та силою відібрав у чоловіка сумку. Злочин стався біля під'їзду багатоповерхового будинку на вулиці Квітки Цисик в індустріальному районі міста. Правоохоронці перевірили камери відеоспостереження та встановили особу грабіжника. Ним виявився 29-річний, раніше судимий, житель іншої області. Злочинця затримано. Правоохоронці вилучили у зловмисника викрадене майно. Чоловіку повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Мешканець Дніпра самовільно зайняв земельну ділянку вартістю в майже 130 мільйонів гривень. За даними слідства Західної окружної прокуратури міста Дніпра, чоловік заволодів ділянкою площею у близько 2 гектарів. Для розміщення виробництва з рекуперації корисних копалин з твердих промислових відходів. Вказана земля розташована в охоронній зоні, вживаються заходи щодо повернення землі у власність держави. Чоловіку призначено покарання у вигляді 2 років обмеження волі. У Кривому Розі рятувальники врятували чоловіка, якого затисло деревом. Інцидент стався на вулиці Курганська Саксаганського району. Надзвичайники розпиляли коріння дерева та дістали чоловіка 1972 року народження. Постраждалого передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Попередній діагноз – забій правої нижньої кінцівки. Далі про ДТП та пожежі. У Курилівці Петриківської громади сталася аварія. Легковик з'їхав з автошляху у кювет та загорівся. Пасажирам вдалося самостійно залишити палаючу автівку до прибуття підрозділів ДСНС. Вогнеборці ліквідували займання легковика, на щастя, загиблих немає. Співробітники поліції проводять слідчі дії щодо встановлення обставин ДТП. У Богославі Павлоградського району загорівся легковик. Полум'я миттєво охопило моторний відсік та перекинулося на салон транспорту. Вогонь знищив автомобіль «Деолано» з 2006 року випуску. Внаслідок події загиблих та постраждалих немає. На вулиці Дзеркальні обласного центру під час руху спалахнуло авто. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Вогонь поширився у моторному відсіку і миттєво перекинувся на авто. Пожежу ліквідовано, на щастя, обійшлося без потерпілих. У Кам'янському на вулиці Пшенична сталася пожежа в одноповерховому житловому будинку. Вогонь миттєво охопив приміщення кухні та існувала загроза поширення пожежі по всій площі оселі. Внаслідок займання пошкоджено домашнє майно, меблі та внутрішнє облицювання стін житлового будинку. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів літня пара самостійно вийшла з палаючої оселі. Чоловіка та жінку госпіталізовано працівниками екстреної медичної допомоги до лікувального закладу з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Пожежу ліквідовано. У селі Всесвятівському Новомосковського району виникла пожежа в одноповерховому приватному будинку. Вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку та перекриття будинку. Загальна площа пожежі – 70 квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. Кількість пожеж в екосистемах зростає, тож надзвичайники Дніпропетровщини вкотре звертаються до громадян. Лише протягом минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи нашої області здійснили 25 виїздів для ліквідації пожеж на відкритих територіях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 22 гектари за добу. Займання сухостою шкодить ґрунту, а також вогонь швидко поширюється на значні площі, підбираючись до приватних осель та ангарів зі свійськими тваринами. Навмисний підпал очерету у воєнний стан розцінюється як диверсія і несе покарання. Якщо ви помітили займання на відкритих територіях, телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
За замах на вбивство поліція Дніпропетровщини затримала 36-річного чоловіка. Правоохоронцям довелося екстрено зупиняти потяг, щоб затримати зловмисника. За даними слідства, в вагоні між чоловіками виник словесний конфлікт, який продовжився на станції П'ятихатки. Коли потерпілий вийшов з вагона, його наздогнав підозрюваний та декілька разів вдарив ножем у серце. Після чого зловмисник заскочив у потяг та намагався сховатися, переходячи з вагона у вагон. Поліції допомогли співробітники залізниці, які заблокували двері. Злодія затримали, повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У нічному клубі «Новомосковська» сталося вбивство. 29-річний місцевий мешканець вистрілив у груди місцевому жителю. Попередньо з пістолета травматичної дії. Внаслідок отриманого поранення 21-річний потерпілий помер у лікарні. Про це повідомили у головному управлінні Національної поліції у Дніпропетровській області. Правоохоронці встановили зловмисника, ним виявився раніше судимий за хуліганство та незаконне поводження зі зброєю місцевий мешканець. Його затримали. На місці злочину правоохоронці вилучили гільзи та інші речі докази, які направили на експертизу. За процесуального керівництва Новомосковської окружної прокуратури чоловіку повідомили про підозру у скоєнні кримінального злочину. Максимальне покарання передбачає до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. В нашому регіоні триває набір до штурмових бригад гвардії наступу. Фізичні тренування, вправне користування зброєю та надання домедичної допомоги. Такі етапи проходять добровольці, перш ніж стати до виконання бойових задач. Ще один елемент підготовки – психологічні тренінги. На них фахівці допомагають адаптуватися до нових умов життя, вчать стресостійкості та злагодженій роботі у команді. Нагадаємо, вступити до гвардії наступу можна онлайн або через центри надання послуг. На вибір 8 бригад, по одній у Нацполіції та Державної прикордонної служби, ще 6 у складі Нацгвардії України. Постраждалі від вибухонебезпечних предметів можуть отримати разову компенсацію до 10,5 тисяч гривень. Вона для людей, які внаслідок травмування отримали інвалідність. Її розмір залежить від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тож може змінюватися. Для отримання компенсації треба звернутися до органів влади на місцях або ЦНАПу. Написати заяву, підкріпити її необхідними документами – це копія паспорта або свідоцтво про народження та картки платника податків. А ще довідка медико-соціальної експертної комісії про групу і причину інвалідності. Для неповнолітніх – це висновок лікарсько-консультативної комісії медзакладу. Зібраний пакет документів можна відправити і до органів соціального захисту, але виключно поштою. На оформлення цієї компенсації є 60 місяців. Відлік часу з моменту встановлення зв'язку інвалідності з ушкодженнями, спричиненими вибухонебезпечними предметами. І про роботу поліції далі. Розкажіть, будь ласка, що це за пристрій у вас в руках і чому його, мені здається, зненавидять водії, які люблять порушувати швидкість? Дивіться, це прилад рукам, він замірює швидкість, дорожню швидкість, це швидкість автомобіля. Чому його ненавидять? Тому що багато суперечок йде у зв'язку з тим, що деякі труками стоять на тренозі, деякі труками стоять не на тренозі. Він фіксує швидкість в ручному режимі. Чому його всі ненавидять? Тому що всі порушують. Це село Братське, тут пішохідний перехід дуже важкий. Водії забувають, що тут є пішохідний перехід, тут діти ходять до магазину, постійно забувають, постійно порушують, постійно пришвидшують та не помічають дітей. Скажіть, будь ласка, більш детальніше про сам пристрій, як він діє, які його можливі особливості? Чи зручно вам його тримати в руках все ж таки? Дивіться, пристрій насамперед діє як? Є приціл, це для мене, як для патрульного, який прицілюється. Там є лазер. Лазер, коли я нажимаю на курок, лазер попадає на автомобіль. Я наводжу на автомобіль, йде 2 секунди, йде фіксація. Потім лазер повертається до приладу і фіксує швидкість. Швидкість на прилад показує мені швидкість руху. Якщо швидкість перевищує встановлену 50 на даному часі дорозі, 50, 20 на обгонче опередження, над руками ми постійно ставимо 74, це вже є перевищення. 2 кілометри – це похибка трукаму, 2 кілометри – це від патрульної поліції, як бонусом вже є. Всі камери спрямовані на мене та на мого напарника. Ви наразі нікого не цікавите зовсім.
цікавими? Ще раз. Не цікавими кого? Ви їх не цікавите. Ні, ви їхати не можете. Я вас зупинила чому. Скажіть, будь ласка, посвідчення ви є регістраційне на транспортний засіб? Наразі було зупинено транспортний засіб за порушення правил дорожнього руху 12.4 ПДД України, а саме за перевищення швидкості. Водій рухався з зафіксованою швидкістю, наприклад, рукам 83 км при допустимій у населеному пункті йде 50. Перевищення допускається 20 км, тобто він перевищив на 34 кілометри. Стосовно нього було розглянуто справу на місці і також винесено на розсуд поліцейського 122 частина 1, санкція статті 340 гривень. Водій розписався, отримав копії, йому було показано докази даного скоєння правопорушення. Я не побачила знаку, перша вивіски не було. Я зрозуміла, що я в населеному пункті вже майже отут, коли дуже багато людей побачила. Якраз там йшла на обгін і тут я подумала, що тут якась аварія чи що, щоб не створити другу аварію, я отак і... Було зупинено жінку-водія, яка перевищила швидкість на 30 кілометрів. Їй було показано доказательства її правопорушення, складено відносно неї стаття 122 частина 1 за перевищення швидкості, винесений штраф. Вона все зрозуміла, не відрицала свого правопорушення, забрала в постанову. А в якому розмірі штраф? 340 гривень. Вкотре наголошуємо – дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя.